Поговорити про те, розпочати нашу розмову із вчорашньої заяви очільника Луганської ОВА Сергія Гайдая. Він сказав, що командування ЗСУ може розглядати варіанти питання відходу із Сєвєродонецька, щоб уникнути свого оточення. Зараз процитую. Він сказав, що росіяни не можуть захопити Луганщину найближчими днями, як кажуть аналітики. Нам вистачить сил і засобів тримати оборону. Проте не виключено, що для того, щоб не потрапити до оточення, доведеться відійти. Ось так сказав Сергій Гайдай, очільник області. На вашу думку, як далі може розвиватися ситуація і події ось на цьому напрямку? Ну, ворог сконцентрував значні сили. Він просто своєю переважаючою силами живої сили бронетехніки, він просто витискає наших бійців з тих позицій, які вони займають. Це звичайна тактика ворога під час наступу. Зрозуміло, що наші бійці намагаються втримати позиції, але питання стоїть зовсім іншому. У нас завдання не втримати будинки, не втримати навіть територію. У нас завдання вимотати в цих виснажливих боях супротивника. І не просто вимотати, а ліквідувати його перевагу, знищити його резерви і довести його стан до такого, що можна буде прийняти рішення про контратаку. До речі, ви говорите про вимотати, виснажити ворога. На вашу думку, скільки це, який приблизно може пройти проміжок часу для цього? Дивіться, це питання зовсім немає відповіді, тому що все залежить і від наших бійців, від витривалості. Знаєте, коли ворог підійшов до Маріуполя, ніхто не знав, що наші бійці там стільки часу зможуть витримати таку навалу. Знаєте, тобто це таке риторичне питання, тому що наші бійці здійснюють взагалі героїчні вчинки. Наприклад, по Сєвєродонецьку вчора ворог зайшов в місто, захопив частину міста і там частину будівель, незважаючи на те, що, ну, по ідеї, мали б наші бійці відійти, там, зберегти своє життя. Наші не просто не відійшли, наші вибили ворога, перехопили ініціативу і відсунули його від Сєвєродонецька. Тобто, якщо ворог розраховував до кінця тижня вийти на кордони адміністративні Луганської області, то я не знаю, чи їм вдасться це навіть на наступному тижні. Тобто, така от ситуація. І одночасно з тим ми просто бачимо, що ворог все більше і більше намагається використати свої резерви і стягує їх з інших ділянок фронту і намагається таким чином хоча б десь покращити своє становище і показати якісь результати для свого керівництва. Замість того, щоб справді досягти якихось успіхів, він фактично займається показухою. І це нам на руку, тому що таким чином ми черговий раз переконуємося, що маємо справу не з професійними військовими, а якимись такими якимись військами, які справді воюють за зразками армії ще радянської епохи, ще 20-го сторіччя, і які використовують не якісь там тактичні маневри або якусь перевагу в тих чи інших засобах техніки, яку вони мають, а вони просто використовують свою силу, і цією силою просто як катком йдуть і витискають нас. Тому я все ж таки сподіваюся, що це вся тактика їм в якийсь момент просто переломиться і просто не буде вистачати потуги, і бійці справді десь на якомусь моменті зможуть не тільки зупинити, але за допомогою тих резервів, які наші зараз намагаються накопичити, за допомогою військової техніки, яку Захід нам починає все більше і більше постачати, перейти в наступ. У нас стоїть завдання, в першу чергу, не стільки втримати територію чи якісь окремі міста, стільки зберегти живу силу нашу і наших бійців, і зберегти керування військами, які будуть здатні справді перегрупуватися і прийти в наступ.